У лікарні номер 9 Кам'янського тривають ремонтні роботи. Торік тут вже вдихнули друге життя у відділення неврології та патології вагітних. Наразі черга – відділення хірургії та онкології. Медики кажуть, на ремонт чекали понад 15 років. Зараз капітальний ремонт, якого відділення требувало вже більше 15 років назад. Онкологічне відділення є регіональним для Дніпродзержинських прилежащих районів по оказанню онкологічної допомоги. Тут проводиться хіміотерапія, оперативне лечення. Всі види лічення, які зараз проводяться в онкологічним больним. У відділення хірургії та онкології планують розділити палати стаціонару та зробити їх більш комфортними. У них лежатимуть не більше 4 пацієнтів. У планах також ремонт коридорів, санвузлів, оновлення меблів. Великий ремонт розгорнули і в терапевтичному корпусі. Це його перша трансформація з 1955 року. Тут будуть проведені ремонти стіни, пола замінені, окна на металопластикові, двері. Часть палат буде уменьшена площа, то есть они будут разделены для того, чтобы люди чувствовали себя комфортно. Потому что условия пребывания – это, конечно, один из путей к выздоровлению. Наразі терапевтичне відділення дев'ятки розраховане на 70 ліжок. По завершенню ремонтних робіт їхню кількість обіцяють збільшити. Кроме того, в данный момент ведется капитальный ремонт кардиологического отделения нашей 8-й городской больницы, ведется капитальный ремонт одного из отделений нашей 6-й городской больницы детской. В ближайшее время мы начнем капитальный ремонт еще одного отделения. И мы выполнили полный капитальный ремонт инфекционного отделения 7-й городской больницы. Наша основная задача – полностью капитально отремонтировать все отделения во всех больницах нашего города. Усі роботи місцевим коштом. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».